Доброго, доброго, давай, вовчик, чекаю. Не чекаю, що поки катку скатаю. Намагатись проскочити далі таку в уголок, там от башні хвіярити. Сейчас пизды получу в буртину, блядь. Хорошо. В смысле, блядь? Ебать, який ти громкий, тихо, тихо, да, є. Тихо, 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 давайте тихіше зробиш, ти, блядь, такий громкий, що пізда. Це ж мене 200%, блядь. А, понятно. Все, зробив назад. Ясно. Я просто сильно говорити не буду, але трошки звук. Ах ти ж Льова, блядь. Ти в який прийшов? Тобто? Ну типу, який вже, ну від скільки вже граєш? В смислі скільки? Я другу, четверту, ні, третю, четверту хату питаю. Питаю. Десь 20 минут. Угу. Я аніме задивився. Обновку викатую. Яку? А зайди, подивись. Ох, ніхуя собі, що таке. Підписуйтесь, знайте всі новини і здобудьте призи. Це що за член екіпажу, американець і ще якийсь танк. Що там робити? Блядь, що такий громкий заїбав? Не знаю.
Давай, блядь, ичи, шо нахуй, заебалы, блядь, дрочите нахуй все. Та 78. Вася, зайди, кажу, почекаємо і обнов на стрімі. Та чекай, я розбираю, що за прикол. Ти типа що на YouTube підписався, типа чи що? Та не, блядь. Читай, не знаю. Як тобі танчик? Блять, поки прикалує. Може замість кобри його взяти? Ні-ні-ні-ні. Кобра то, блять, OG. Сука, це все на низьких хуйов. Лох. От тобі і бонусна задача, 4 забій. П'ятерку наклепав. Встановив, зарігався, а тепер переходь по цій силці, що мене під стрімом, з підписом сервер Дискорду. Їхній? Та ні, це я тут чоловіку пояснюю на стрімі. Вова Кисленко, блядь, ти мене громкий заїбав. Ти не бачиш обновки? Я на стрімі в нових наушниках. Ну як в нових? Це мій PlayStation безпровідні, ти бачиш, ні одного провода, нічого нема. Ось. Блядь. Мастера взяв тільки що, блядь. Третя катка на танкові. Мастер, ніхай я сім. 5071, нахуярово. Нихуєво, да? Ну, блядь, якось так, хлопці.